Голова Меджлісу наголосив, вирішити питання території за рахунок поступок неприйнятно. За його словами, угода, де Україна віддає частину територій, не закінчення війни, а перерва. Тому єдність у спільному міжнародному тиску на агресора має залишатись непорушною. Зрозуміло, що ми не можемо виконувати побажання інших держав, які будуть, можливо, переконувати нас в тому, що, мовляв, поступитися задля миру якоюсь частиною, все буде добре. Добре не буде. Поступка будь-якою частиною території України – це просто максимум, що може бути, це якась перерва у війні, але потім вона розпочнеться ще з більшою жорстокістю, силою, і тому я впевнений, українська сторона і всі українські політики, суспільство України буде наполягати на тому, щоб знаходити будь-яке рішення щодо припинення російсько-української війни на основі відновлення територіальної цілісності української держави.